На судових засіданнях, куди у якості обвинуваченого доводиться ходити депутату від проросійської партії ОПЗЖ з Великодолинського Юрію Нікітинському, розкриваються деякі незаконні методи впливу Юрія на посадових осіб громади з метою зміцнення свого авторитету та створення умов для подальшої своєї кар'єри. 12 грудня 2022 року під час судового засідання, завдяки прослуховуванню телефонної розмови між депутатом Юрієм Нікітинським та колишнім керівником управління соціального забезпечення Відіопольської райдержадміністрації Олександром Рібаконем, стало відомо, як Нікітинський намагався встановити контроль над директором комунального підприємства Великодолинське Сергієм Гончаровим. У мене є просьба велика. Ти там, якщо буде у тебе якийсь розмов з Гончаровим, там... Ну смотри, какая ситуация. Как по возможности, смотри, по возможности, запомни фразу. Если он там будет что-то у тебя просить, там, или что-то где-то, ты скажи, пока мне депутат районного совета Никитинский не позвонит, ничего не могу придумать и сделать. Ну типа в прикол так скажи ему, хорошо? Тут просто, я тебе сейчас объясню, почему мне это надо. Это просто просьба от меня. Он просто сильно тут много, немножко перегинает палку по поводу, но играет в секретку, ну не в открытую, понял? Типа, блядь, вот ничего напрямую не говорит, а сам делает по-другому. И если я с помощью этого немножко его, он будет звонить меня о чем-то просить, то там, блядь, поговори. Он меня 50 просит, чтобы я с тобой поговорил о чем-то. Но если он будет просить, то мне это плюс большой. А это только благодаря тебе можно сделать. Когда он тебе будет приходить или что-то просить, или звонить, блядь, только через, блядь, после одобрения, скажи, депутатам районного совета. Хорош. Ось так колаборант Великодолинського підвищував свій авторитет та будував свою кар'єру. Чи вдалося таким чином Юрію Нікітинському, так би мовити, приручити директора комунального підприємства Сергія Гончарова? Поки невідомо, але він дуже старався. Головне, що чиновник райдержадміністрації не був проти. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.